Друзі, я особливо радію, коли я одна в студії, до мене приходять гості, тому що вже не так сумно і є з ким поговорити. До нас сьогодні завітала, як я анонсувала, спортсменка, громадська активістка, волонтерка, також меценатка. І цей перелік можна перелічувати і перелічувати. Ліля Проць, доброго ранку, Ліля. Добрий ранок. Анонсували нашим телеглядачам, що проект «Мрія на всіх», ти є, власне, координаторкою цього проекту, має новий виток, так? Має певний етап переродження. Минулого року він стартував, цей проект, пам'ятаємо про нього. Що цьогоріч відбуватиметься? Ну, як кажуть спортсмени, зліз з п'єдесталу і забув про те, що вигравав. Так? Mm-hmm. Тобто ми закінчили минулого року і не знали, не думали як. Ну, думали, що наступного року ми точно будемо лізти вгору, когось подумаємо, когось будемо нести. І тут випадково, після того, як фурор відбувся після гурту «Фіра» з кліпом далі, і кліп такий набув популярності. До речі, напевно, сьогодні ми його дивилися на фані. Так, я думаю, що не тільки тернополяни, і українці всі, хтось навіть десь там защемило серце, знаєте, як той, хто навіть міг би залізти, кажуть, на Говару сходити, не до сих пір там не зійшов, да, вже. От, то я думаю, що мотивував і навіть багатьох людей та дітей з інвалідністю. І одного дня нам написала мама Альбіна Горбенюк і каже, що в мене є донька, в неї ДЦП. Ми вже були, каже, в 2014 році, там вже під Говерлею, але вона просто розуміла, що вона її може не винести особисто сама, і тому каже, чи могли би, чи що це буде вартувати, як це все. Кажу, без проблем, давайте ми записуємося з вами координати і будемо підтримувати зв'язок. Зі мною зразу через якийсь час, коли як ми тільки так вже почали говорити про це, зв'язувалося Донецьке телебачення, радіо. Вони вже хотіли цю хвилю підтримати, адже дівчинка дуже активна. На свої 12 років вона волонтерить, підтримує наших солдат. Вони разом з мамою приїжджають на різні акції, які проводять паралімпійський комітет. Тобто все, що було зв'язано там з інвалідами, так, от вони якраз з мамою. Представниця активної молоді. Так, але 12 років тільки, тобто вони вже років 20 активно беруть участь. От, ну і плюс вони реабілітації, і вони багато мандрують. І тому мені приємно на сторінці дивитися, тому ну, це, як кажуть, в 10 років класно, тому що це не ми когось там спонукаємо, що давай, ми тебе на гору винесемо, і ти там будеш активно жити, і от щось там ти. А тут навпаки людей, які ми навпаки їм ще намагаємося, допомагаємо швидше якісь мрії здійснюватися. І цього року ми от вирішили, що соціальні місію нашого Тернопіль хаф-марафону якраз буде, і я думаю, ми надалі щороку будемо мати цю соціальну місію, оцю мрію на всіх, і ми робимо благодійну милю. От. Я подумала, раз в рік, ну, бо я наговорила так теж, як кажуть, не спортсмен. Не часто? Не часто, раз в рік, два рази поки що. Знаю, що є люди, які за 45 хвилин туди забігають, коли декому кажуть, там, за 2 години ще добре. От. І ми вирішили, що ми можемо, як кажуть, ще захопити дітей, наприклад, ті, хто можуть іти, але, наприклад, батьки бояться, бо не мають можливості, коштів, потрібно спланувати поїздку. Ну, тобто, це є трошки особливо, тому що, коли йде там група, вони ж активно темп беруть і все. А мама, може, буде хвилюватися, переживати, а куди далі йти, якісь доріжки, знаєте як. Тому ми вирішили просто дати клич, вона вже на сьогоднішній день вже є 3 мами з дітками такими, десь там років 10-12, які виявили бажання піти і каже, ви нам будете допомагати, так, ви ж нас завезете туди. А звідки ці діти? Ці всі діти з Тернополя. Так, у нас є спеціалізовані школи, і ми так почали давати клич, і дивимося, такі діти, які є активними особливо, тому дуже приємно, що от вони погодилися. Ну, звичайно, воно ще так до кінця буде обговорятись, бо, можливо, хтось останній день може дати, як кажуть, задні у нас. Ну, таке буває. Таке буває, так. І от приємно, що ми цього року вже так вирішили такою трошки більше групою, щоб одночасно захопити дівчинку Сашу, будемо нести. От на плечах будемо, маємо спеціальне таке крісло. А вже крісло ми придбали минулоріч, правда? Так, частково там придбали, частково домонтували його, так зробили, і воно вже таке, що тепер нас навіть його вже брали в минулому році. Сім'я теж приємно, мама, сім'я з Івано-Франківська, хлопчика на день народження хотіли якраз його занести в гори, але це
не наговорили, просто вони вгори мандрували так, щоб можна було в наметі переночувати. Uh-huh. То вони просто брали, щоб в руках незручно нести, то вони брали спеціально для того, щоб побути в горах. Ну, тобто, якщо б хтось там хотів, то можна взяти. Можна без проблем. Так. Це насправді важко винести на гору, самому важко зійти на гору, а когось винести, це ще важко. Ім'я того героя, який це зробив минулоріч, я думаю, варто ще раз нагадати. Сергій Ткачук, так. Ну, якщо б так, знаєте, як кажуть по-простому, то уявіть, що береш мішок там цукру, 50 кілограм на плечі і йдеш на говерну. А хто саме ніс, Сергій? Нас несли 6 хлопців, тому там всіх так, зараз як когось десь одного десь забуде. Образиться. Так, то образиться. Ми хотіли з Зоряною Бунтас теж нести, але зрозуміли, що то не так просто. Особливо дощ напередодні, дощ під час підйому, трошки було така сонячна чуть-чуть трошки погода, а вже ближче там, як від Говерляни, хто вже так орієнтується, вже був пасмурно, так туман, ми вже навіть не бачили ту вершину, а відко раз і вже на вершині. От, а назад то дощ прямо, як кажуть, періщив так, що я навіть впала, була схило, трохи травмувала руку, так що, ну, було багато всього таке. Були мокрі, як кажуть, до тіла. А цього року нестимуть дівчинку ті самі люди чи інші? Не знаю. Хтось є такий, що там вже пише, Ліля, я вже там, вже все. Так. Є люди, які просто хочуть долучитися, щось там різати, щось там помагати, підносити, тримати. Кажу, ми згуртуємося, тому групою ми поїдемо, це буде цікавіше, краще. Так що. Це насправді дуже класно, що люди максимально активізовуються і це мотивує, правда ж? Ну, знаєте, як це таке, щоб, як каже, серце щоми, так, щоб оце хто не знає, як до чого цей, то він хоча б от іменно от підтримка така підка, для цієї людини, оту таку, от знаєте, як в серці не раз малюють пазл, якого не вистачає. Так, тобто так вже в серці все так є, але той пазл він якраз дає. Така акція, вона така, ну її небагато в світі, знаєте, як от і так, от бо я в минулому році нам підкинули ж таке відео, де на такому приблизно кріслі несуть вже старшого хлопця такого і мандрують з ним. Тобто в мене навіть є ще ідея така, що ми там можна в літак, наприклад, і от ми плануємо в Ісландію цього року, можливо. Знаючи Лілю про це, немає нічого неможливого, насправді головне бажання. Перший крок треба зробити. Так. Знаєте, кажуть, Бог дає стільки, скільки ми можемо витримати, тому головне мріяти, думати, і воно ну, буде. Ти вже такий йдеш, а там потім вже воно якось складається. Зрештою, ти нагадала про те, що дівчинка з Донецька, так? Так, Донецька область, місто Бахмут. Донецька область, і можуть долучитися охочі ще діти так, до цього сходження. Є вже троє дітей. А яка максимальна кількість тієї групи, яка може з вами піти? Чи є якісь обмеження? Я не думаю, що на обмежені масово, то не, щоб ми там змогли, просто це буде буси, треба буде найняти поселення, тому що воно відбувається в 3 дні. Бо всі думають, що так, приїхали, забігли, як спортсмени, так збігли. Так не буває, при тому, що люди практично перший раз в більшості будуть в горах, тому приїхати в п'ятницю виїхали, приїхали, акліматизувалися, кажуть, віддихалися від дороги, перезнайомилися, поспілкувалися, щось пофотографували, ну, побули трошки так, ну, так, щоб враження якісь були. Галопом по Європах це не ваш варіант. Так, галопом по Європах. Так, на слідуючий день сходження воно буде займати практично цілий день. І наступного дня ми там ще би хотіли, якщо це буде десь там ближче до Заросляка, так, то ми умовно хоча б там людей завести на Буковель, щоб хоча б там подивитися. Минулого року ми заїхали на такий майданчик, де було видно хом'як. Ну тобто, щоб хоча б так якийсь краєвид трошки побачив. Так, щоб воно так трошки було таке цікаве, і щоб все-таки дітям запам'яталося. І батькам теж, бо можливо. Батьки теж і батьки, вперше. Які вперше може будуть підніматися на Говерлу. Знову ж таки, ми згадали про кліп гурту Фіра. Це такий можливість згадати про те, що відбувалося минулого року. Цього року хтось з музикантів, з відеографів з вами збирається на сходження? Ну ми все-таки задали темп і задали таку мрію гурту Фіра, що можливо в них буде ряд пісень, і буде такий альбом, який буде присвячений якраз іменно про ці сходження, тому, можливо, вони будуть такі специфічні. Тобто це те, що ніхто не зробить. І от їхні пісні будуть. Так, це буде круто, тому ми їм задаємо, як кажуть, параметри.
ми задаємо їм напрямок, і щоб вони там їхні, хто там пише в них, так, вірші, там ті всі, щоб вони от якраз так. До речі, пісня «Далі», нагадаю, що вона цілий рік пролежала, як кажуть, в шухлядці. Вона чекала свого часу. Так, вона чекала на все свій час. Ми згадували про забіг «Миля», так? Так, благодійна «Миля» в рамках 16 червня, в рамках хаф-марафону будуть дорослі, дитячі забіги, теж долучайтеся, шукайте і реєструйтеся. Де можна реєструватися? Реєструватися можна в Фейсбуці «Тернопіль хаф-марафон», навіть події є, диво забіги, дитячі забіги, щоб батьки, які мають дітей з інвалідністю, ми біжимо разом. І батьки, не шукайте окремо забіг для дітей з інвалідністю. Ми всі біжимо разом. Просто в залежності від ваших можливостей ваших дітей, ми будемо бігти, хтось буде 100 метрів, не дивлячись там на вік, якщо вашій дитині там 11-12 років, і вона має там, наприклад, пробігти 1 кілометр, а вона не може, то вона просто пробіжить 100 метрів, тому що всі дітки отримають призи і медалі, на дорослі теж, і благодійна миля. Вкладка від 100 гривень, звичайно, хто як бажає, треба зареєструватися, номерочок 1,6 кілометрів, ви пробіжите, вкладочку від 100 гривень, якщо хтось не біжить взагалі і не планує бігти, ми були б вдячні за те, щоб нам просто би перерахували, щоб можна було зробити цю акцію якусь таку повномасштабну, і будемо вдячні. Бо зрештою пам'ятаємо, що всі ці кошти будуть спрямовані на те, аби здійснити мрію дівчинки з Донецької області. І дітей з Тернополя теж. Минулому році нас залишилися кошти, то ми віддали Сергієві на реабілітацію. Тобто, щоб тернополяни, можливо, там хтось знає, хтось не знає. Минулого року ми десь зібрали 30 тисяч і близько 7 тисяч, там, чи плюс-мінус, було віддано сім'ї там на десь так, я не пам'ятаю, точно не пригадаю суми, було віддано сім'ї на реабілітацію. Тому ми теж добру справу, як кажуть, робимо. Шукаєте, от «Мрія на всіх» сторінка, на сторінці «Мрія на всіх» знайдете всі події. Друзі, якщо ви хочете доєднатися до доброї справи, запам'ятайте оцю назву, оце словосполучення «Мрія на всіх», обов'язково доєднуйтеся, тому що дійсно робити добро надзвичайно просто. Лілю, я тобі дякую, що ти сьогодні до нас завітала. Завжди раді.